суспільний договір для мене не є чимось новим. Власне, 10, здається, років тому, у 2008 році, саме в Уніані, ще тоді з Юрієм Романенком, ми оголосили акцію «Дістали» на основі маніфесту середнього класу. І ще у 2008 році тоді ми підняли тему того, що, скажімо так, перша українська республіка, там, отримана нами перша незалежність, вона себе вичерпала по одній простій причині, що це був такий пострадянський період такого собі пограбування держави елітами посткомуністичними. Вже грабувати нема чого, прийшов час щось створювати нове з опорою на середній клас, який може не тільки прогодувати самого себе, але і дати нові робочі місця і рухати країну вперед. Відтак нам потрібний новий певний суспільний договір, новий набір цінностей, парадигм і устремлінь, який би задав нову рамку розвитку нашої держави і вказав місце у майбутньому не тільки нам, а й нашим дітям і нашим майбутнім поколінням. На жаль, це була така невеличка група ідеалістів, які почали цю дискусію. Десь в 2011 році я тоді ще на «Українській правді» написав, що старий суспільний договір, який базувався на тому, що нарід закриває очі на те, що еліти грабують заводи, а еліти закривають очі на те, що нарід десь там трошки тягне з тих заводів, і кожен існує в своїй площині, що цей суспільний договір себе вичерпав по одній простій причині, що вже особливо грабувати нема чого, треба, прийшов час щось створювати і для себе, і для прийдешніх поколінь, тобто час творіння. Ми тоді почали в таких вузьких інтелектуальних колах обговорювати, що таке суспільний договір. Чи є це папірець якийсь, на якому щось написано, і хто його має підписати? Звичайно, не варто сприймати досить буквально якісь певні абстрактні речі. Суспільний договір – це просто якась система цінностей, яку сприймають громадяни для себе, якою керуються у своїй діяльності, і кожний, починаючи від походу до лікаря, закінчуючи роботою, скажімо так, десь може на державних посадах або в приватному секторі, що людина буде керуватися саме цим новим набором цінностей, щось вище, ніж просто мета якогось споживання. Те, для чого людина народилась, існує, і чому ця держава, в якій себе реалізує людина, чому вона важлива саме як держава. І ми прийшли до висновку, що прийшов час, коли громадяни самі повинні для себе створити оцей набір цінностей і писані механізми їх реалізації. Адже суспільний договір – це набір якихось певних ідеологем і принципів. Це такі собі технічні завдання для групи, яку можна назвати конституанта, установчі збори. Це профі в конституційному праві, які могли би на основі цього виписати писаний суспільний договір, конституцію, не вищий закон, який би розкривав всі механізми реалізації цього нового суспільного договору, які би ми самі, як громадяни, могли створити і прийняти на референдумі. Хочу нагадати, що Україна – одна з небагатьох держав світу, де в преамбулі Конституції сказано, що цю Конституцію не ми створили для себе, там ми не народ України, а ми – Верховна Рада. Даємо народу України цю Конституцію. Тобто, якщо відкрити навіть саму Конституцію, сама преамбула вже говорить про те, що ми маємо сьогодні, це такий собі період пост-УРСР, який закінчується, і ми входимо в нову парадигму існування нашої держави. І тут виникає питання, чи перейдемо ми в цей новий світ, чи будемо змушені перетворитись на якийсь сировинний придаток в сучасному світі. І я був дуже, скажімо так, окрилений тим, що знайшлась політична сила, політичний лідер, який озвучив всі ті ідеї, про які ми говорили вже майже 10 років, і яка знайшла в собі політичну волю і силу вийти за рамки обговорення, хто буде капітаном на «Титаніку», який вже фактично потонув, і перенесе дискусію в те, а хто поведе людей в нашій
новий корабель для того, щоб врятуватися, збудувати новий корабель, на якому будемо плити в майбутнє. Власне, цим лідером стала Тимошенко, яка взагалі змінила парадигму політичного дискурсу в Україні і підняла питання про принципи і ідеали, на яких ми хотіли би, ми, як народ, хотіли би заснувати власну державу, а не мати оцю даровану нам посткомуністичною Верховною Радою Конституцію. І мені ця тема дуже сподобалася, і сподобалося те, що вперше політичний лідер такого масштабу відмовилася від, скажімо так, узурпації цього права, і вона стала лише модератором процесу, віддавши все це в руки таких експертів, як я, можливо, там тих, хто більше розуміється саме в юридичній складовій Конституції. І розпочалася експертна і фахова дискусія щодо нового суспільного договору і процесів, як приймається цей суспільний договір і як він може народити Конституцію, як би ця Конституція була прийнята. Тобто, підсумовуючи, фактично Тимошенко стала першим лідером, який вийшов за рамки цієї скучної політичної дискусії, хто кого де образив в парламенті, і задала нову рамку дискусії, а куди ми йдемо, на яких принципах і заради чого. Людина, яка почала говорити про те, що вона готова створити інструменти, які дадуть нам, мені, скажімо так, не політику, іншим таким самим можливості для того, щоб самим написати Конституцію для самих себе, для того, щоб ми могли по ній далі в майбутньому жити і прийняти цю Конституцію на референдумі, де кожен зможе, фактично тим самим висловившись за її прийняття, віддати свій голос приєднання до оцього нового суспільного договору, виписаного вже в механізмах на рівні Конституції. Для розуміння, як я це бачу, суспільний договір – це не є щось писане, можливо, це може бути якимсь, скажімо так, політичним маніфестом, який проголошує нові цінності і нові принципи. Це як технічне завдання для конституанти, тобто групи людей, які будуть розробляти вже всі механізми в чіткій конструкції, яку ми називаємо Конституцією. І далі шляхом референдуму прийняття цієї Конституції, закладення нових механізмів існування суспільства і балансів між гілками влади і, відповідно, системи комунікації влади з суспільством і контролю суспільства над владою. Власне, вже відбулося три таких засідання такої групи, очікуємо четверте, і дуже сподіваюся, що врешті ця наша спільна робота призведе нас до вже виписаних пропозицій, які ми могли би представити публічно на обговорення суспільства. Простими словами, що таке новий суспільний договір? Чи має він писану форму? Так, має. Наприклад, я вам приведу конкретну писану форму, як було, наприклад, в становленні Французької Республіки. Свобода, рівність, братерство. Це писана форма суспільного договору нового, де кожна теза «свобода» – це розкривається в цьому, братерство – це розкривається в цьому, рівність – це розкривається тут. Це може бути політичний маніфест, розкритий на одну сторінку, проголошений і прийнятий суспільством як нова парадигма життя. Ось. Далі на основі цього пишеться Конституція. Це такий набір механізмів. А як ми реалізуємо свободу, як ми реалізуємо братерство, як ми реалізуємо рівність? Все це виписується в форму і приймається референдумом або загальним голосуванням Конституція. Тобто вже писані форми прямої дії, як ми живемо. Тобто існує і політичний маніфест, як суспільний договір, і його не писана частина етична. Тобто це принципи «не вкради, не вбий», і так далі, якісь базові принципи, як наше суспільство таке різне буде жити. Співіснування та і писана форма чітка юридична, це Конституція, як закон прямої дії, механізм, який розкривається все. Перекладаємо на українські реалії. Чи можливо взагалі прийняти нову Конституцію в Україні, оскільки стара не передбачає процедури прийняття нової? Кажу, можливо, по одній простій причині, що ніхто ніколи, ніяк не може позбавити вас, мене або когось за цим столом права установити власну державу на цій землі. Відтак, установче право кожного громадянина, воно існує від природи і до самої смерті. Відтак, кожен із нас може робити те, що не заборонено законодавством сьогодні, бо ми є прості громадяни. І Конституція не забороняє нам з вами розробити нову Конституцію і ухвалити її на основі свого установчого права. Відтак, проведення референдуму
про прийняття нової конституції є абсолютно в правовій формі, в правовому полі. Тобто це не є щось, що якийсь заколот або ще щось. Це абсолютно природнє установче право кожного громадянина. Тому ми маємо, наприклад, у Франції там першу, другу, третю, четверту, п'яту і так далі, республіки. Нові, тобто переустановка республік. Ми, держава лишається тою самою, перестановлюються республіки, тобто ті механізми, які, на яких існує держава. Так само і в нас. Республіка, от нас записано, що у нас є держава, форма правління, в нас є республіка. Відтак, ми як громадяни є джерелом, єдиним джерелом влади, і ми своїм установчим правом, шляхом волевиявлення в референдумі, можемо прийняти нову конституцію, нові правила. Ну, референдум ви хочете робити до того, як вже винесуться всі питання? Зараз, зрозуміло. Дивіться, дивіться. Що таке, ну, хтось повинен стати ініціатором, да? Тобто не може щось взяти просто так і всім ініціатором. Багато груп різних працювало, всі ми були досить розрізнені, і ось з'являється політик досить високого масштабу, який каже, ну, та сама Тимошенко каже, я зрозуміла, нам нема сенсу тут писати нові програми і вкладати гроші в цей телефон, він помре, нам треба побудувати новий телефон, якому будемо жити. Кажемо, супер, чи готові ви стати провідником взагалі цього всього суспільства? Каже, так, готова. Чи готові прийняти правила рівності, що всі ми рівні, ніхто ні над ким не домінує? Так, готова. Тому виникла оця ідея платформи, ну, нового суспільного договору, де всі рівні зібрались, діляться своїми ідеями і напрацьовують оцей перший політичний маніфест, так званий, ну, назвимо його політичним маніфестом, писаний оцей основи суспільного договору на одну, можливо, сторіночку, зрозумілі для всіх, як ми всі такі різні, будемо спільно існувати в цій державі, на яких принципах і як ми будемо розвиватись. Потім ідея наступна – передати цей документ групі вчених, які б могли не тільки вчених, а, можливо, і обраних із моральних авторитетів або фахівців галузі права, там, міжнародних політики і так далі. І оця, це називається в науці конституанта, тобто група людей, легітимізована нашою волею, яка для нас, за нашим технічним завданням, розробляє текст Конституції. Далі шляхом референдуму цей текст Конституції приймається і автоматично стає нормою прямої дії, і ми всі починаємо жити в новій республіці, прокидаємося після цього в новій республіці.